Святкову неділю 25 грудня храм був переповнений людьми, які виявили бажання святкувати Різдво за григоріанським календарем, тобто разом з європейцями. А як зараз доводять історики, це фактично повернення українського народу до традицій своїх предків. Кожен із нас сьогодні воз'єднався із цілим світом. Ми сьогодні разом святкуємо з цілим світом народження Господа нашого Ісуса Христа. І були в нас деякі суперечки, що чи правдиво 25 грудня народження, чи 7 січня. Господь має народитися в кожного із нас у нашому серці. Це є народження нашого Ісуса Христа. Ті свята остаються. Ті, які ми святкували, вони остаються за юліанським календарем. А чому ми служили сьогодні, 25 грудня, Різдво Христове? Тому що на Священному Синоді Блаженніший Епіфаній благословили і дозволили всім тим парафіям, які мають бажання, добровільне бажання, проголосувати і виявити бажання молитися 25 грудня. І ми з нашою громадою це обговорювали. Обговорювали дуже довго і пояснювали, чи ми зможемо спокійно перейти. Тоді в нас були збори, і на тих зборах ми одноголосно проголосували про те, що ми 25 грудня будемо служити різдвяну літургію. Отець Богдан після святкового богослужіння виголосив вітальну промову та зачитав вітання від предстоятеля Православної церкви України митрополита Єпіфанія. І сьогодні ми мали можливість молитися до народженого дитя Господа нашого Ісуса Христа, тому що Він предвічно народжується, Він предвічно кожного разу приходить до нас людей, які чекали, щоб Він прийшов і визвав нас із первородного гріха, дає нам життя вічне. І сьогодні велика радість, коли є діточки в храмі, коли храм не пустий, коли ми молимося і прославляємо Бога, коли ми молимося за наших воїнів, ми молимося за нашу перемогу, ми просимо в народженого дитя Ісуса, щоб Він благословив нашу неньку Україну, щоб благословив кожну родину і сім'ю, щоб подав Боже благословення, Господньої ласки, любові, миру і злагоди. І в кожного з нас є одна мрія, щоб на нашій ненці Україні прийшла перемога, щоб ми могли здолати ворога, який прийшов на нашу святу землю. І просимо Бога, щоб Господь дав нам любові, дав нам милосердя, щоб ми один одного розуміли і в дусі молилися і славили Бога. Хочу всіх вас привітати. Хочу привітати діточок, тому що вони прийшли до цього храму. Хочу привітати всіх вас, смілян і гостей, також із села Балаклея. Всіх тих, хто тут присутній у цьому храмі, наших воїнів. Хочу всім вам побажати Божого благословення, Господні ласки, любові, миру та злагоди. Крім парафіян цієї церкви та богослужіння завітали й гості з Балаклеї. Всіх порадували своїми виступами юні учасники святкового дійства під назвою «Зоря Вифлеєму». Також у постановці взяли участь фольклорні колективи «Намисто» та козацький гурт «Заграва». Наш Ісусик маленький, що у ясах народився, учений, що вже скоро на наш рід звеселиться. Іще всюди, в кожнім домі, де зірка світить всім вікно, бо наступило гарне свято під світлим іменем Різдво. Бажаю щастя тої, добра в хаті і на полі, всім, хто слухає тут нас. Це різдвяне, світлий час. Нехай Ісус до вас прийде, усю святкову пору. І благословення принесе Божественного Бога. Щоб Ісус Христос маленький, що родився нині, ні з болю перемоги нашій Україні. Хай різдвяна добра казка подарує світ.
Рождество Божого дитя, країнські діти йдуть його вітати.
вашій хаті. Будьте радісні, багаті, майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Хай і здрання, світи і жої, ближче смутка, рве і голод, щастя, радості, добро, хай не шедо вас, ріжить Бог. Ой, Ісусе, ти любий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за її долю, ми тебе просим за її долю, ми тебе просим за її долю. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, тепле, син Божий, народися, застеляйте рождає. Славімо Його!